Почали засідання сесії з другої спроби, зареєструвались 29 депутатів. Після цього депутати продовжили голосувати за питання порядку денного. Жодне із земельних питань не пройшло. Пункт 1.14, 1.22. Пункти 1.14, 1.22 та інші пункти, які є у переліку – вільні земельні ділянки. Вони підлягають продажу на аукціонах. Є рішення Верховного суду, що всі рішення, які прийняті із порушеннями процедур законодавчих, мають бути скасовані. Міський голова Володимир Миколаєнко каже, депутати свідомо саботували голосування. Депутати просто свідомо не голосують, навіщо приходять на сесію, хай займаються би своєю виборчою кампанією. Як загалом оцінюєте роботу? Це жах. Ну, ви знаєте, я розумію, що це жах, я просто мрію про те, що в цю залу потраплять депутати більш свідомі, більш, як сказати вам правильно, з більшим розумінням, що треба боротися за місто, а не за якийсь власний піар, там, якісь інтереси. Найменше 3 місяці депутаткою пробула Юлія Єременко. Цього часу, каже, було замало. За 3 місяці важко щось встигнути, тому що, самі розумієте, наприклад, сьогодні депутати зовсім не хотіли на сесії працювати. Якщо у нас прийшло 33 людини, то голосують одні й ті самі, витягають картки. І для мене це настільки неприємне враження, настільки мені важко усвідомити, чому ті люди, яких обирають, які йдуть, і обіцяють своїм виборцям, з якими вони працюють, з якими живуть. Наші депутати живуть в цьому місті, і вони нічого не роблять для того, щоб зробити місто кращим. Вони грають у політику, зривають півсесії, не приходять на сесію. Секретарка міської ради Олена Урсуленко говорить, за 5 років змогла реалізувати не всі проєкти. Працювалася, як ви бачили, протягом 5 років по-різному. Були проекти, які підтримувалися одноголосно, я маю на увазі проекти рішень, і були проекти рішень, які визивали бурні обговорення. На жаль, не все. Один із головних напрямків – це була робота по генеральному плану, по роботі над збереженням культурної спадщини. На жаль, це той проєкт, який на сьогодні не реалізований. Сьогоднішнє засідання сесії тривало близько 20 хвилин. Після кількох спроб проголосувати питання депутати попросили про 15-хвилинну перерву. І після неї до сесійної зали не повернулись. Начальник юридичного відділу міської ради Андрій Щербина каже, це порушення регламенту. По-перше, у нас є регламент міської ради. Стаття 61 чітко вказує, що сесія не може бути закрита, якщо всі питання порядку денного не розглянуті, тобто не проголосовані. І сесія закривається лише після того, як всі питання будуть розглянуті. На жаль, у нас чинним законодавством, ні регламентом міської ради не передбачена відповідальність депутатів щодо не розгляду чи розгляду питання в порядку сесії. Тому я вважаю, це такий важливий маркер для виборця на сьогоднішній день стосовно чинних депутатів, які не зможе зібратися і проголосувати останні питання, які важливі для міста. Аліна Олефір, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.